Шановні друзі, ми вітаємо вас з тими святами, які прийшли з нашого календаря до нас у той період, що ми не бачилися в ефірі. Ну, головним чином зі святом нашої зустрічі в ефірі, це для нас, для нашої творчої групи завжди свята, є велика подія у житті нашого народу, усіх народів світу, я вважаю, яку сьогодні ми відзначаємо, всі, хто, може, і не подивилися на календар, де могли не звернути уваги на те, що тепер прапори висять у місті, це не випадково. До другої сторінки нам залишається десь хвилин 20-25, як піде розмова, перша природньо призначена і присвячена цій події, великій даті визволення України від загарбників. З цього приводу нас прийшли привітати люди, для яких оборона країни, збройні сили – це просто навіть не стільки фах, скільки засіб життя і світосприйняття. Я нічого не перебільшую, Володя? Нічого, це так воно і є. Так воно і є. Але давайте, як це заведено для людей, які служать чи служили, знали, що таке стрій, надамо слово по старшинству, як кажуть. Так. Товариш полковник, ви маєте змогу привітатися з глядачами і привітати всіх, кого вважаєте за потрібне, з цим днем. Ну, хочу всех поздравить с 70-летием освобождения Украины от немецко-фашистских захватчиков. Это действительно большое событие, потому что на полях той войны, которая была освободительной, очень много полегло наших соотечественников. Вот. Это была великая битва, битва действительно за свободу, независимость и за то, чтобы мы могли вот сейчас так вот общаться в таких мирных условиях, ни под какой, ни под кабалой, а вольный народ, который ну, созидает и стремится создавать лучшее, трудиться, все. Да, конечно, немножко есть ну, таких нерешенных вопросов, даже не немножко, а много. Вот. Ну, понятно, что для государства, которое всего только 25 лет существует, вот, эти вопросы, они будут, конечно, решаться, и тем более, что те события последних лет, которые происходят, они вносят свои коррективы, и не только в сознание людей, экономику, политическое положение нашего государства, ну и в обороноспособность. То есть, ну, историю никто не должен забывать. Вот, история, она есть история. Была большая, великая война. Весь народ стал, все от мала до велика, как говорится, сражались. И поэтому, ну, нельзя это забывать. Вот. Поэтому те просчеты, прорехи, я считаю, что вот сейчас они нам, как говорится, немножко тоже, не немножко, а хорошо и каются. Потому что свою армию необходимо и свою обороноспособность нужно приводить в соответствие, нужно об этом постоянно помнить. И тот лозунг, что говорили вокруг нас друзья, все товарищи, что на Западе, что на Востоке, что на Юге, что на Севере, ну вот, оно показало. Вот. Поэтому, конечно, мне как представителю военно-воздушных сил, вот, 26 календаря я отслужил в авиации, дослужился до полковника, до военного летчика первого класса, прошел грозное небо Афганистана, выполнил там 232 боевых вылета. Вот. Ну, что можно сказать? Становление наших вооруженных сил, наших военно-воздушных сил, ну, проходило вроде в правильном направлении, все было нормально. Все вроде шло до какого-то определенного момента. Ну, определенный момент потом, конечно,
получился такой, что мы практически остались без авиации. И пришлось авиацию эту возрождать, ну, можно сказать, почти с нулей. Это очень сложно, такой вид вооруженных сил. Вот. Так же самое, как и вот с флотом получилось, тоже с военно-морскими силами Украины. То есть вообще вот вы сами на чем летали? Значит, я освоил вертолеты Ми-8 всех модификаций. Это боевые вертолеты? Вот, это транспортно-боевые вертолеты, да. Плюс, значит, вертолет Ми-24, ну, я только в Афганистане подлетывал на нем там несколько раз. Вот. И в свое время в центре переучивания, это в Ташке, там, на К-50 «Черную акулу» теоретическое переучивание. Вот. Ну, плюс так приходилось еще, как говорится, уже для себя это как-то там подлетывать на самолете Ан-26. Взлет-посадка? Вот. Да, вот. Так что... А вот вы получили эстафету, так есть такой штамп журналистский, из рук, в общем-то, фронтовиков. Были у вас такие командиры? Дело в том, что, ну, можно сказать... Когда я пришел лейтенантом в строевую часть, это был 80-й год, то как раз, да, был еще начальник штаба части у нас, подполковник, он еще участник был Великой Отечественной войны. Вот. Потом, к сожалению, фронтовики, то есть, ну, ясно дело, что жизнь летчика, ну, летная работа, я имею в виду, что короткая, поэтому... просто как уже ветераны, как они передавали свой опыт, рассказывали. Кстати, кое-что приходилось применять, и я говорю, в Афганистане, вот, из того, что было наработано, и из того, что уже приобрели. Вот. Так что, конечно, тот опыт, то, что прошли наши отцы, деды, вот, это... Конечно, оно, ну, такое... Война, ценное, конечно, да. Это ужасно, сказать это ничего не сказать, но, с другой стороны, как бы в мирное время не готовили мы боевой состав, в том числе и летный, все равно фронтовой опыт незаменим, да, и он, в общем-то, не устаревает по сути своей. Дело в том, что есть большая разница, как говорят в Одессе, между полетами в мирном небе и полетами в небе, которая, ну... Небо войны, да. Да, небо, грозное небо войны, да. Так. Когда имеется система ПВО противника, вот. Ну, а я не говорю вообще, если когда воздушные бои, то есть между истребительной авиацией, штурмовой, то есть это две большие разницы. И оно чувствуется совершенно все по-другому. Вот, то есть, понятно... Тот риск, который испытывают летчики, вот, выполняя каждую минуту полета, вот, это, конечно, очень опасный вид вооруженных сил. То есть подняться в небо, ну, даже по статистике, вот как медики видели, летчики на бомбардировщиках, типа Ту-22М, эмовских машинах, во время взлета и посадки теряли в весе до 3 килограмм. Вот. То есть не надо никакого фитнеса, диет, ничего. Вот. То есть это представить, что многотонную машину поднять в небо, вот, тем более с боевым комплектом и все. Может, потому в авиации норма харчей всегда была самой высокой, что надо было кормить людей, чтобы большие потери. А Володя взял эстафету уже от вас. Да. Это следующее поколение. Вы же в одном полку служили. Следующий, да, звичайно, в одном полку. Служили два товарища значно, в одном, да, и тем полке. Я был значно молодше. Я ж, Алексей Анатольевич згадав, коли він прийшов, ще, зустрічався з офіцерами, які служили в Великій Вітчизняній війні. Я пішов лейтенантом, то, звичайно, вже
Олексій Анатолійович був вже ще орденоносець, ну, бачите, от орден Красної Зірки, медаль за бойові заслуги, тобто людина вже досвідчена, заступник командира ескадрилі, потім заступник командира полка, тобто це був до нас зразок, тобто дійсно тут професійний бойовий льотчик, майстер, да, людина, яка дійсно от, мала виконати будь-яке завдання при будь-яких умовах. Тобто от, льотчик від Бога, як можна сказати. Тобто ми там, і от, що, захоплювали, дійсно, от, людина, легенда, можна було сказати так. І дійсно, що наше покоління вже почало приймати цю естафету. Ну і зараз, бачите, я так думаю, що скоро і ми будемо ветеранами, і сподіваюся, що комусь цю естафету буде кому передати. А між іншим, це ж не тільки школа, власне, Збройних сил, власне, військова. От в даному випадку це школа журналістська. Мене мої студенти запитують, от чи треба виключно журналістську освіту мати? Я кажу, є журналісти славетні, які за освітою лікарі, за освітою художники, за освітою філологи, а краще за все бути журналістом за освітою військовим. І мати це ж непогано. Це краща журналістська школа. От ти коли приймав в них естафету, йшлося про мирний час. Так, чи дійсно, чи вже час. Щось, яке почуття було, що попереду ще будуть випробувати? Це звичайно ні. Ти ж казав, що ну, дійсно був такий період таких катаклізмів, коли розпався Радянський Союз, ніхто не мог і уявити, що така от потужна держава мала є отак, таким чином ж, розділитися на окремі незалежні держави, але ж так сталося. І ну, все одно от, Україна стала незалежною, почала будувати свою армію, свої військово-повітряні сили, і вони були одні з самих потужних світ. І дійсно України в спадок дісталася потужна групіровка авіаційна. Я вже не кажу там про танкову, артилерійську та інші там три повітряні армії. Дійсно, там було, ну можна сказати, що була ну може третя там в світі після американської та російської. Там Україна мала саме такого по чисельності, да, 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 саме так. Да. Той корпус, який звичайно Каневський командувач був. Вона, ну це наш корпус, да, ми служили. Да. Вона спочатку корпус був дійсно на рівні, а потім дещо сталося, да? Ну потім скорочення. Да, скорочення і, ну можна сказати чесно, це розпродавання. Ми от бачили, як зникало потихоньку, і дуже бисно, такі швидко таки зникло наше чорноморське пароплавство. А не усі там бачили, як наша армія потихеньку саме таким чином якось там ж зникає. Досі коли ніхто, вибачайте, не запитує. Ну да. Пароплавство це різні тут. Ну це було те, що люди бачили. Да. А армію то, там, що... той одеський загін військово-морських сил там чи вони підводні стояли завжди. Так, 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 можна було вони побачити. Якось зникли, і ніхто не запитує. Про ну, пароплавство да. Запитує. А куди дівся? Ну, ніби ти казала, це ж скорочення. А куди ж це подівалися? Куди я скоротили? Ми знаємо, що за законом збереження матерії так. Енергії нічого не зникає. Так. Якщо тут зникло, там десь з'явилося. Але все ж таки велика дата, і будемо розмовляти у мажорі, так би мовити. Гірші були часи. У військових не заведено якось вішати носа, так? Ну, звичайно, що на то вони і військові, так що вони ж. Що стосується нашої авіації, адже, ну, може, мало думають про це цивільні люди, авіація – це ж не тільки літаки та вертольоти. Це, перш за все, промисловість потужна, індустріальна. Це чавун та сталь криться, це люміній, як казав один старшина. Це... Ну, прибори влаштування, зброя, в Союзі це було. Прицілер, електроніка. Це наука, перш за все, бо авіація – це ж наука. Так. І тому, коли ми бачимо чергові якісь новини вертольотні чи винищувачі авіації Сполучених Штатів, ми розуміємо, що це потужна наука, перш за все. Як в цьому розумінні ви відчуваєте, що наша наука нас підтримує? Ну це вже я більше там чую. Всі на той же ж як ветеран, він більше там як-то вже що це кажуть взагалі там як-то загальну стратегічну обстановку в країні, там що відбувається. Ну а ми дійсно військові, які ще зараз служать в українській армії, вони бачать, що дійсно за два роки багато що змінилося, в тому числі дійсно неможливо будувати армію, відроджувати цю армію, скажімо так, скоріше відроджувати, а вже будувати там це ж справа
трохи подальших часів. От. І саме це відродження неможливо без залучення дійсно сучасної науки. Ну, в Україні залишилися потужні заводи. По-перше, це славетне конструкторське бюро Антонова, яке і досі там розробляє нові літальні апарати. Ну, це цивільні моделі взагалі. Ну, і військові також. Це військово-транспортні літаки, але це ж те, що армії потрібно зараз. Бо дійсно у нас треба відновлювати авіаційні парки, саме військово-транспортних самолітів так само, як і усіх інших. А літаки і вертольоти поля бою? Ну, поле бою, це, ну, вже у нас залишився завод в Запорожжі, який випускав авіаційні двигуни для всіх військово-повітряних сил колишнього Радянського Союзу. І ця база також залишилась, незважаючи на те, що там армію скорочували, скорочувалися військові закази, але ж науковий та економічний потенціал цей завод зберіг. От у нас залишились, ну, майже залишили усі ремонтні заводи, усі ремонтні бази, які раніше ремонтували ще з радянських. Перший от приклад – це Одеський авіаремонтний завод. Завод працює, дійсно, і так само там зберіг усіх своїх провідних фахівців. Ремонт – це велика річ. Да, ну, це теж поки що важливо. Але, да. А що стосується літакобудування і вертольотобудування? Ну, це дійсно справа, все ж таки, майбутнього, і вертольотобудування, і літакобудування. Ну, будемо ремонтувати, да, ремонтувати. А дивіться, що в дружніх країнах наших, яка потужна техніка, і нова. Да. І вона оновлюється, амортизується. Звичайно. Тут є два шляхи. Або будувати щось своє, або купувати щось готове у сусідів. Будемо відставати таким чином. Ну, нам новину не продадуть. Нам продадуть те, що їм не треба. Ну, якщо буде достатньо грошей, то можна буде купувати і те, що там ж те, що ми забажаємо, скажімо так. Тобто в світі така політика, що в тебе є гроші, там, звичайно, можеш купувати все, що завгодно. Ми бачимо якісь проводяться виставки зброї там, от в Абу-Дабі, там в інших країнах. Тобто там люди там скажуть, у нас товар, у вас покупець, є гроші. Беріть, от дивіться, там все, що вам тут подобається, звичайно, так, то що покупайте. Саме так, як Україна буде мати достатньо грошей. Гроші товар. Да, гроші товар. Тому що так ще тут з точки зору ну, якоїсь там благодійності і там з знижкою там продати дійсно. Це вже, я кажу, дареному цьому коню вже там смотрите, і нам потрібні неможливо потужні буде. Да. А також будемо купувати експерти, да. Бо фірми, які торгують, вони намагаються продати. Це просто товар. Ну, так, правильно, а нам же потрібен не будь-який товар. Ну, звичайно. Є в нас така потужна експертиза, яка може вирішити, а що придбати, що ні. Ну, я вважаю, що є. Хочу вам сказати, що навіть ті фірми, які продають техніку і за дуже великі гроші, тому що вооружение, особливо авіаційне, воно дуже дорогое удовольствие. Але ви поймете правильно, що вони в інтересах своєї обороноспособності, своїх государств, вот, они не будут продавать те передовые образцы, а будут сбрасывать то, которое уже у них, как говорится, ну, прошло, и оно еще на вооружении вроде как, но уже это вчерашний день. Почему, простите, удалось все-таки во время войны, правда, в трудных условиях, эвакуации предприятий, совершить прорыв в авиации и в легкомоторной авиации, и в бомбардировочной тяжелой? Потому что работали ученые, правда, говорят, у них какие-то странные условия работы. Да. Да. Половина но так, они работали так над нашими отечественными моделями, и был прорыв в каждом виде, роде. Хотя бы получали оттуда и американские, и Спитфайр, Кобра, Харрикейны. Но оказалось, что мы придумали лучше. Вот сегодня нужно, чтобы у нас были эти КБ, наши отечественные, которые бы, потому что мы будем плестись к властям, нам будут отдавать НАТО, бедный Божий, ну, що ми не да, да, так воно і є, дійсно, і треба виховувати своїх конструкторів майбутніх, треба зберігати наукові кадри, треба їх стимулювати, щоб вони мали тут як-то сенс залишатися в Україні і працювати там на благо України, а не їхати за кордон, шукати там якоїсь тут кращої долі. Ми, дійсно, до речі, так, втратили і да, певний склад тобто, конструкторів. Да, що Україна почне тут зміцнюватись та розвиватись, звичайно, почне розвиватися військово-промисловий комплекс. Це дійсно аксіом. І так воно вже, я гадаю, буде найближчим часом. І ще одне питання, воно таке більш ліричного характеру, ніж безпосередньо професійного. Коли ми були маленькі, а закінчилася війна, ми народилися, то зрозуміло, кому заздрили. Ну, військовим всім взагалі, а серед військових більш за все. Ну, морякам. В Одесі це ж ну, було. Звичайно, і форма була особлива, да. І кортики, і таке інше. Це потім вже і в армії офіцерам кортики стали давати. Але літун, пілот,
Это было что-то, как вы наперед говорили, что-нибудь особенное. Казковый принц, может быть. Да, когда появлялся у цивильной компании хлопец, еще курсант, власне кажучи, але погоды были блакитные и оцикрилися. Ну, цивильная публика вишала носа, все, они не про ханже. Есть сегодня вот такое світосприйняття в нашей молоді, в юнацтва, в дівчат, что оце пілот, це літун. Вы відчуваєте це чи ні? Ну, складне питання. Питання складне. Це ж таки у нас, ну, по-перше, зараз складно відрізнити, бо всі ми ходимо в такому однострої, там, хто не ж, уважно придивитися, це, звідки там це, з повітряних сил, чи з з танкових військ чи з артилерії, да. Ну, так же ж. Але якщо от сьогодні, наприклад, коли, наприклад, заступник командира повітряного командування, начальник авіації повітряного командування «Південь» Сергій Голубцов одягнув одяг блакитний, да, той самий, який, ну, повсякденний, який до цього там носили наші льотчики, то одразу там усі говорять: о, ну, так ось красені, це дійсно, да. Ви дивіться, о, да. Який так, що вже що залишилось. Який, да, не був там Сталін, він, мабуть, різний був, як кожен з нас. Але от цьому він розумівся, навіть коли всі збройні сили до війни і після війни, інша була форма вже, форму носили приблизно однаково, окрім військово-морських, то авіація все ж таки носила іншу форму. От давайте подивимося стрічки, кінострічки до військової. Да? Ну, да. Ну, носили ХБ, офіцери, навіть старші, а літун був інакше одягнутий. Темно-синий такий мундир з галстуком і таке інше, пілоточка, от така шеврона і таке інше. Це ж важливо для чого? Не тільки для того, щоб там він, ну, вони і оклади були вищими, так? У вас навіть оклади теж посадові були вищими, ніж у сухопутних військах, так? Ну, да, там у нас були ті, ну, і особливі условия. Була складніша, да, надо от сказати, да. Звісно, там. Тобто льотчик першого класу. І ви знаєте, природно, що коли в перші дні, перші місяці війни люди дивилися на небо і мало бачили, а іноді не бачили наших літаків, а вони з хрестами висіли, мені батько казав, що за ним, ну, хвилин 10, за ним, одним, він що, по дорозі там, за Новоросійськом, винищувач ганявся, повертався, за одною людиною ганявся, а наших не було. То зрозуміло, що це таке воно авіація, зрозуміло, що потрібні танки, гармати, кулемети і все, але без авіації це не війна і це не оборона. Давайте навіть зараз і мирний час без авіації так само, якщо тепер люди там дивляться і, наприклад, якщо на параді там надамо невеличку перерву нашим гостям, щоб вони подумали, чим нам завершати це. А я маю вам сказати, що отримав мандата дуже обсяжного, такого високого. Я уповноважений зачитати привітання командувача військ оперативного командування «Південь». Він же начальник Одеського гарнізону з нагоди дня визволення України від фашистських загарбників. Звучить це звернення таким чином. Товариші генерали та офіцери, прапорщики, сержанти і солдати, працівники Збройних сил України, шановні ветерани. Визволення України від нелюдів і фашистської нечисті є яскравим прикладом любові до батьківщини, до ідеалів, які притаманні і найдорожчі кожному українцю. Ратна звитяга, непохитність і мужність, героїзм і відвага того покоління переможців споконвічно буде пам'ятати весь світ. В цей історичний день ми низько схиляємо голови перед світлою пам'яттю тих, хто боровся на фронтах Другої світової війни, виніс роки окупації та пекла концтаборів, хто піднімав з руїн і відроджував рідний край. Нині Збройні сили Незалежної України продовжують славні бойові традиції фронтовиків. Воїни оперативного командування «Південь» сумлінно виконують свій обов'язок щодо захисту незалежності та територіальної цілісності нашої держави. Успішно виконують бойові завдання та протистоять підступному агресору на сході нашої країни. Збільшилася кількість і якість заходів з бойової підготовки. Планово здійснюється професіоналізація, перехід до комплектування військ військовослужбовцями за контрактом. Зроблено реальні кроки на шляху створення сучасної армії європейського готунку.
армії, відкритою для суспільства, армії, адекватної сучасним загрозам і вимогам, з чіткими і зрозумілими завданнями. Шановні військовослужбовці, українці, ветерани, визволені, я щиро вітаю і вірю, що наша рідна країна буде, і, як і тоді, врятована і визволена від загарбників і терористів. Ми, військовослужбовці Збройних сил України та український народ, разом підемо до чергової перемоги і прийдемо до неї. Звільнимо нашу рідну землю від агресора. З нагоди свята бажаю ветеранам війни, військової служби та всім поколінням захисників України міцного здоров'я, щастя і злагоди, здійснення усіх планів та задумів в ім'я зміцнення обороноздатності держави. З Днем визволення України! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Командувач військ оперативного командування «Південь», начальник Одеського гарнізону, генерал-майор Грищенко. Ми подумки чуємо ваші оплески. А тепер у нас є хвилини три, щоб поставити таку вагову крапку. На цьому етапі природно ще побачимося, я сподіваюся. Бачимо, Олексій Анатольович, по старшинству, звичайно. Так, шоколадно. Ще раз всіх з праздником, особливо фронтовиків, їх вже мало осталось, звісно, ветеранів вооружених сил, всіх людей старшого покоління. І саме головне, щоб наша молодь пам'ятала і знала, що була така велика війна і було освобождення, і що вся країна стояла на защиті, весь народ. А оскільки після того теж не дуже мирно було, і що казати про сьогодення, то, мабуть, треба пам'ятати мудрість, хто не бажає годувати свою армію, той раніше, пізніше буде годувати. Давайте постукуємо, щоб такого не було. Да. До речі, ми дивимося на бюджет, слава тобі, може, дійшло там до когось, що треба повернутися от сюди. Володь. Так, і дійсно, перше, це свято більш пов'язане з ветеранами, тому довгих їм років, якомога більше, щоб вони розповідали про війну, тому що це безцінна інформація для молоді, для сучасної. І всіх військовослужбовців, і, зокрема, військовослужбовців повітряного командування «Південь» також поздоровляю зі святом. Бажаю вам щастя, здоров'я, благополуччя, успіхів у службі, щастя, добробуту в ваших родинах. І головне, усім нам мирного неба над нашою мирною країною. Що тут додати до цих золотих слів, я маю тільки вам анонсувати, що через хвилину-півтори з нами тут будуть, мені доповіли, що вони вже прийшли до нас в гості, вони активні учасники такого дуже своєрідного громадського руху, і завтра вони зберуться з представниками інших міст України і інших країн на свій форум саме в Одесі. І форум цей присвячується теж захисту жінок від насильства. Втім, про це вони вам доповідять самі через ці самі хвилину-півтори. Залишайтеся з нами. Suburbs in the cold light of day. There in the midst of it, so alive and alone, words support like bone. Dreaming of Mercy Street, where inside out, dreaming of mercy.
Шановні друзі, як ми вже анонсували, сьогодні з нами теж дорогі гості. Вони люди цивільні, на відміну від попередніх, але вони теж стоять на варті. На варті вони захищають, як можуть природно, цей тривожний час, захищають людей від насильства. Сьогодні ми будемо розмовляти про не про людство взагалі, а про його слабку стать, так? Завтра має відкритися в Одесі форум, дуже своєрідний. Хто візьме слово, щоб ввести наших глядачів у курс справи? Давайте я розпочну. Завтра в Одесі відбудеться форум жіночого лідерства. В рамках цього форуму ми, як представники громадської організації «Ластрада Україна», хочемо представити нашу нову інформаційну кампанію, яка спрямована на підвищення знань, що таке домашнє насильство, а також звернення уваги на те, що яка необхідність є в ратифікації Стамбульської конвенції або ж Конвенції Ради Європи запобігання насильства відносно жінок та домашнього насильства і боротьби з цими явищами. От давайте перш за все представимо от цю організацію з таким дивовижним, екзотичним началом. Ластрада. Це щось таке імпортне, мабуть, так? Ну, ластрада італійською мовою, це означає дорога. Якою мовою? Італійською. А, італійською. Так. Це означає дорога. Ну, взагалі, дана громадська організація, вона знаходиться в місті Києві і функціонує вона з 1997 року. Вона має кілька напрямків, в яких працює. Зокрема, це є попередження торгівлі людьми, попередження домашнього насильства, попередження гендерної дискримінації, захист прав та інтересів дітей. І в зв'язку з політичною ситуацією, яка склалася в нас в країні, безпосередньо додалися напрямки захисту прав та інтересів внутрішньопереміщених осіб, запити з приводу антитерористичної операції, і також ми відслідковуємо дзвінки з окупованих територій. Інна, ну оскільки форум в Одесі, то я так розумію, що це, як кажуть, не пересипи на вашу голову, да? Ну, наверное, это на голову всех активных женщин нашего региона, потому что у нас будет очень много гостей, да, на этом форуме, и у нас будет тоже очень много участников из Одессы, поэтому нам, наверное, повезло в какой-то степени. А география яка? Ну, Одесса зрозуміла, а кто ще? Ну, я смотрела, да, программу, то есть, как бы, там приглашены депутатки, да, нашей Верховной Рады, там есть женщины-лидеры из Херсона, и Винницы, Запорожье, Ужгород, то есть, ну, большая часть Украины там будут представлены. Я думаю, что мы там сможем поделиться, да, опытом работы, да, и сделать такой немножечко обмен, да, нашими наработками. То есть, вот, если бы мы так сформулировали, это же мероприятие высокого уровня, цели и задачи. Що там має відбуватися? Ну що Ластрада робить, взагалі ми розуміємося. А от саме на цьому форумі що? Но, в принципе, знаете, одна из таких сейчас очень важных задач – это привлечение женщин не только в политику, да, потому что об этом сейчас много говорят, но и вообще как бы в общественную жизнь как бы на всех уровнях. И поэтому, в принципе, этот форум, который там где-то, он носит название 50, «Женщины 50% в успеху Украины», они говорят как раз о том, чтобы показать, как много у нас успешных, активных, неравнодушных женщин, которые работают и которые хотят реализовывать разные проекты, которые уже их реализовали. То есть поделиться в первую очередь опытом, а потом это привлечь больше женщин, да, своим примером, еще больше привлечь к тому, чтобы реализовывать эти проекты. Ну а что касается конкретно насилия, ну вот собирается что, обменяться опытом по этому вопросу? К чему сводится этот опыт в таком случае? Давайте я об этом, может, скажу. Дело в том, что на сегодняшний день идет, во-первых, ратификация Украины, идет вопрос по ратификации Стамбульской конвенции. Об этом вот после меня может сказать Анечка Саенко подробнее. Также на сегодняшний день очень важно Украиной выполнить резолюции, рекомендации Совета Безопасности ООН номер 1325. Разработан национальный план действий, и сегодня, вот вчера буквально я вернулась с Киева,
Сегодня мы должны остановиться на том, что каждый город Украины должен разработать свои локальные планы действий по выполнению этой резолюции. Резолюция – это о том, что именно цель ее – внедрить женщину во все сферы, которые касаются мира, безопасности и конфликта. Это шпионов внедряют. Надо говорить об интеграции, да? Ну, не внедрить, усилить роль, если правильно выразиться, усилить роль женщины во всех сферах, которые касаются мира, безопасности и конфликта. И также обезопасить женщин, детей, в первую очередь, от насилия, которое совершается в принципе, и от насилия, которое совершается в сегодняшних реалиях, учитывая ситуацию на Донбассе. Ну да, в принципе, насилие совершалось, совершается, не хочу каркать, но, наверное, как минимум, пока вы совершенно не развернете свою деятельность, еще будет совершаться. Каков опыт в данном случае и что же можно предложить? Просто дело в том, что именно этот форум, как бы, вот он и направлен, почему это женщины. Потому что на сегодняшний день, вот если рассматривать ратификацию Стамбульской конвенции, и Стамбульская конвенция, и резолюция Совета Безопасности ООН, они направлены на гендерное равенство. Гендерное равенство – это не равенство полов. Мы знаем, что равенство полов – это биология, а гендерное равенство – это чуть-чуть другое. И поэтому в первую очередь эти два документа, они признают, что насилие может совершаться и над мужчинами тоже, но в первую очередь все-таки они признают, что нужно, Украина должна отмечать и признавать то, что насилие в большинстве совершается над женщинами. При том, что женщин все-таки больше, чем мужчин, да, так вот получается. Но, а что касается действительно вот этого Стамбульского документа? Стамбульская конвенция – это конвенция, которую Украина подписала, и сейчас осталось ее ратифицировать. А на сегодняшний день в Верховной Раде Украины зарегистрирован законопроект от Кабинета министра Украины, который поможет имплементировать положение Стамбульской конвенции в наше законодательство. Первое, о чем важно говорить, это то, что в соответствии со Стамбульской конвенцией домашнее насилие, оно должно быть криминализировано. На сегодняшний день у нас за насилие в семье идет административная ответственность. То есть человек привлекается как административный правонарушитель. И санкция, которая есть на сегодняшний день, это или же общественные работы на определенное количество часов, либо же административный арест. Чаще всего это все-таки общественные работы. Если посмотреть статистику Министерства внутренних дел, либо же нацполиции на сегодня, за 9 месяцев у них зарегистрировано больше 100 тысяч обращений. Это обращения не только от женщин, это и от мужчин, и от детей по насилию в семье. И проблема большая, с ней нужно что-то делать. Благодаря нашим партнерам, как Совет Европы в Украине, как ААС, UNFPA, да, очень много организаций, также и партнеров государственных органов, национальная полиция, Министерство образования, Министерство социальной политики, мы разработали информационную кампанию, которой привлекли наших политиков. В роликах, в съемках участвовали премьер-министр Украины, генеральный прокурор. Также мы привлекли представителей национальной полиции и представителей воинов АТО, которые были, да, в военных действиях, которые вернулись и которые тоже говорят, что несмотря ни на что, когда люди возвращаются там, где они воевали, у них агрессия остается, и эта агрессия выплескивается на родных. И слоган нашей кампании был, что «Мы сильные, мы против насилия». Это очень, можно сказать, похоже на кампанию по гендерному равенству женщин ООН «He for She». Это когда мужчины говорят о необходимости внедрения гендерного равенства, да, привлечения женщин, интеграция женщин в определенные сферы. Так у нас мы привлекаем внимание с помощью мужчин, которые занимают определенный пост, да, либо же мужчин, которые имеют авторитет к проблематике, которая важна.
Ну, давай Бог, как говорится. Но вот я знаю, что вот это движение «Вера, надежда, любовь», они постоянно уделяют большое внимание этому направлению. А какие-то предварительные итоги подводили, вот делается большая работа. А насилие где было, там и есть, в общем-то, да? Знаете, ну, по итогам, наверное, больше скажет Ира. Я бы хотела сказать, что, к сожалению, мы не можем говорить о том, что мы какую-то часть этой проблемы решили. Потому что большая проблема в том, что на сегодняшний день вот нет какого-то алгоритма решения, куда можно обратиться. Потому что я, например, работаю с полицией. Вот сейчас у нас они повторно проходили обучение. Мы с ними обсуждали вот итоги, да, год их работы. И они говорят, что вот действительно очень сложная проблема, потому что они даже не знают, вот куда можно такую женщину перенаправить, кто должен с ней работать. И это не то, что проблема полиции, да, что они не знают, это проблема вообще, что как бы у нас не разработан вот этот алгоритм, как можно работать с этими женщинами, в первую очередь, которые страдают от насилия в семье. Потому что нет вот государственной системы работы, нет у нас каких-то приютов государственных, куда можно было бы их определить. А если они есть, то они имеют такие жесткие ограничения, что туда мало кто из женщин может попасть. Поэтому очень важно, чтобы действительно каждый регион, то, что говорила Ирина, каждый регион для себя определял тот путь, который нужно выстроить, те шаги, которые нужно сделать для того, чтобы мы могли вот, в Одесской области сформировать этот пакет услуг и возможность решения проблемы насилия в семье. Еще и на законном основании, чтобы это было. Ну, да? А, кстати, в завтрашнем мероприятии государство какую-то роль играет, принимает участие? Или это чисто общественное мероприятие? Ну, если мы возьмем, например, там, депутатов местных, областных, в Верховной Рады, то, наверное, то в этом плане. Ну, знаете, общественный, да, я абсолютно с вами согласна. Но, например, депутаты Верховной Рады способны влиять? Способны, да, когда они понимают важность этого вопроса. Депутаты местных советов тоже способны каким-то образом продвигать эти вопросы, потому что, например, вопрос создания приютов – это не вопрос отсутствия законодательства, это вопрос волевого решения наших органов местного самоуправления, в частности, нашего городского совета. А кроме милиции вообще, ну, полиции, если угодно, эти вопросы вообще кого-то касаются сегодня? Конечно. У нас есть Я имею в виду государственные структуры. Государственные структуры. У нас в основном эти вопросы касаются Центра социальных служб для семьи, детей и молодежи. То есть как бы они основная структура, которая оказывает помощь и поддержку таким семьям, которые оказались в сложных жизненных обстоятельствах. Ну, во всяком случае, просто преклоняюсь перед вашим мужеством, потому что то, что вы делаете, в ближайшее время сделать нельзя. Делать можно, а сделать нельзя. Говорят, что взрослые отличаются от детей тем, что никогда не начинают работу, которую нельзя закончить. Вот. Ну, я боюсь, что тут вот без этой общественной работы вы еще очень долго не останетесь. Потому что, к сожалению, да. Да, но ведь вы же не можете не понимать, как умные люди, образованные и изучающие этот вопрос, что это болезнь, болезнь общества. Ни один уважающий себя врач не возьмется лечить болезнь без знакомства с историей болезни. А история болезни уходит корнями во что? В жлобство, в хамство, в низкую культуру и низкий уровень жизни. Что же вы с этим можете сделать? Что вы можете, как вы можете с этим бороться? Ну, просто мені здається, що це, знаєте, таке дуже стереотипне твердження з приводу того, що рівень життя суспільства якось може повпливати на ситуацію домашнього насильства. Так, це можливо, як одна із причин, але насправді список цих причин, він дуже глибинний і їх можна називати дуже і дуже багато. А основні, от такі, давайте загинати пальцями. Ну, ви знаєте, коли до нас на гарячу лінію звертаються жінки, які постраждали від домашнього насильства, так, я не буду говорити, що там низький економічний рівень життя, це не може бути причиною. Це може бути причиною. Причиною може бути те, що жінка просто впевнена, що чоловік зміниться, що там він її раз вдарив, другий раз, але є любов, яка там тліє в серці, і він обов'язково зміниться. Але не може, вибачайте, цивілізована людина підняти руку на дитину та на жінку. Отже, йдеться про саме про жлобство, саме про нецивілізовані. Ну, ви знаєте, існують дуже багато різноманітних ситуацій, коли, наприклад, дитина, яка проживає в сім'ї, де відбувається домашнє насильство, і це не означає, що вона не цивілізована. Вона просто вбачає оцю ситуацію між батьками, коли тато б'є маму. Це означає, що вона
вона не цивілізована. Ну, якби це не означає, що мені здається, що цей хлопчик там, чи дівчинка... Якщо йдеться, скажімо, про таке університетське місто, як Одеса, а не там десь у Пуерто-Ріко. Ви знаєте, насправді в нас були випадки, коли на гарячу лінію зверталися жінки, які гарно забезпечені. Тобто їх чоловіки – великі бізнесмени, які мають авторитетність певну, мають економічну забезпеченість. Але він приходить додому і він вчиняє насильство. Точно. Недаремно ж про них, над ними посміхаються вже скільки років нові українці, нові росіяни. Те, що він знає, як у бідній країні зробити гроші, не робить його цивілізованою людиною. Він залишається тим, ким був. Да, можна я добавлю? Знаете, очень много еще корни еще лежат в нашем отсутствии коммуникативных навыков. Мы не умеем общаться, мы не умеем вести диалог, мы не умеем говорить о своих чувствах и слышать друг друга. То есть, как бы у нас, к сожалению, никто этого не учит. Да? Если семья не дала такое умение, то, к сожалению, и школа не дала, да, и университет не дал, то в итоге мы получаем, да, там, эмоционально закрытых людей, да, особенно у нас говорят, мальчики не плачут. Да, то есть как бы эмоции ребенка начинают с детства притуплять, и в итоге мы получаем, а выход эмоциям нужен в любом случае. И просто бывает того, что эмоции выходят в агрессию и в физический вред, да, который он предоставляет другим. То есть сейчас у нас есть возможность работать с тем, что есть, и как-то придумывать, как помочь. И есть возможность работать с нашим будущим, да, вот с нашими, грубо говоря, с нашим поколением, да, для того, чтобы говорить им о том, что обратите внимание на психологические особенности ваших детей. Если вы видите какие-то проблемы, вы обращайтесь там или к психологу, или сами садитесь в интернете, да, и смотрите, как решить ту или иную проблему. То есть сейчас у нас доступ к информации есть прекрасный, как никогда, как ни у одного поколения там, наших бабушек или родителей. Поэтому сейчас главное выработать вот это вот в молодых родителях ответственность к воспитанию детей. И, возможно, вот этот вот момент, он будет таким существенным толчком для того, чтобы это в дальнейшем все предупредить. Ну, прежде всего, чтобы эти молодые родители 100 раз подумали... становиться ли им родителями, да, тут же тоже очень важный момент, насколько они подходят друг к другу в дальнейшем. Невозможно. То есть безответственность вот такого рода. У меня тоже вот большие надежды на вас больше в плане работы вашей с будущим, вот то, что вы сеете разумное, доброе, вечное, потому что что касается вашей работы с настоящим, уже о прошлом не говорю, вот тут может быть, я такой вот скептик, но надежд мало. Разве что откуда-то посыпятся миллионы и миллиарды, и вы сможете просто, просто отселять женщин из-под огня, их выводить. Знаете, Ким Борисович, есть, да, разные уровни профилактики. Вот первичная профилактика – это то, что касается всего общим, в общем. Есть третичная профилактика – это уже работа с последствиями, с людьми, которые вовлечены в проблему. Поэтому, конечно, работать нужно в направлении профилактики везде. Вот, просто что-то даст большие результаты, да, более оптимистичные и на будущее, а что-то уже просто сможет погасить вот ту волну, которая есть на сегодня. Ну, поскольку нам несколько минут, еще 2 числом, да, остается, за это время можно, как это пелось, даже в эти 5 минут можно сделать очень много. Мы можем, давайте еще раз проинформируем, потому что не все настроились на нашу волну сначала. Клацают же себя. Вот, счет свободы будут такие. И самое главное, участники этого движения, участники завтрашнего форума, они знают, о чем идет речь. Чего мы хотим от публики, зачем мы это выносим, я не скажу мусор, но тем не менее тяжелые моменты. Вы знаете, у нас была информационная кампания, которая звучала «Насилие – это мусор, который нужно выносить из дома». И один из главных посылов к телезрителям, что если вы попали в такую ситуацию, да, либо же вы видите, что кто-то из ваших знакомых в такой ситуации, не бояться обращаться. Потому что если молчать, все может ухудшиться и закончиться, да, не самыми приятными исходами. Вообще, тут такое качество нашего людей, как терпеливость, она обращается отрицательной стороной. И все-таки мы обращаемся сейчас к широкой аудитории. Чего мы в этом смысле от них хотим?
что они должны знать, помнить, думать, в каком направлении. Ну, я думаю, что еще очень важные моменты, которые касаются, да, вот, человеческой гидности. Да, к нам люди обращаются так, как мы это им позволяем. И это важно помнить. И стараться формировать вот тот уровень, который вы хотите. Не бояться говорить о проблемах, которые существуют. И если вы не можете решить их сами, значит, есть люди, которые могут помочь вам их решить. И не бояться просто обращаться и в общественные организации, и в государственные структуры за решением своих проблем. Буквально три слова. Вера, надежда, любовь, что форум пришел и ушел, а вы остаетесь, да? Где вы есть, чтобы люди знали? 777-2517. 777-2517. Да. Дякую. Дякую всім, хто був з нами у ці хвилини. Майже годину, шановні друзі, усіляких вам гаразд. Ми бажаємо природньо, щоб вам не було приводу звертатися до таких своєрідних громадських діячів. Але якщо той, то й гайда, так кажуть на Полтавщині. Я думаю, це треба розуміти. Будемо з вами зустрічатися. Усіляких вам гаразд. Ми кожному, хто є справжнім телеглядачем. На честь 60-річчя Одеського телебачення. Наша філія НТКУ засновує КОД – Клуб одеських телеглядачів. Хто може бути членом і членом-кореспондентом цього незвичайного клубу? Хто буде його президентом? Які в них права та обов'язки? Як і про що розповідало Одеське телебачення за ці 60 років? На ці та інші телепитання відповіді щосуботи о 13:00 в Клубі одеських телеглядачів.